української, української літератури, ну і безпосередньо класик, якого ми всі любимо, читаємо, і у нас сьогодні тут. Сьогодні вже другий раз в гостях, 3 роки тому, здається, він був так, і представить свій новий доробок. І спочатку я дам слово Василю Васильовичу Витковському. Доброго дня вам. Щастя, здоров'я, все найкраще, багато грошей. Перш за все, мені хотілося б подякувати Петру Степановичу Федоришину, який завжди люб'язно нас запрошує у своє вільне життя, де ми маємо можливість представляти наші картини. По-друге, я хотів би подякувати вам за те, що ви сьогодні прийшли і потратили хвильку часу. Я думаю, той час ви проведете не даремно. Хотів би подякувати пані Марті, яка приїхала. Це початківець, але я думаю, що це вона внесе великий вклад в українську літературу. І, власне, пан Петро представив Юрія Венечука, цього автора, письменника, літературознавця. Представляти особливо не потрібно, я думаю, всі ви знаєте. Юрій Венечук – це найкращий письменник сьогодні на Україні. Я говорю це від себе особисто, я знаю, про що я говорю. Найкращий літературознавець, хороший мій приятель, якого я залюбки видаю, і ми товаришуємо вже дуже-дуже довго. Щоб я мало говорив, я хотів би передати власне слово Юрію Венечуку, який проведе сьогоднішній оцей вечір разом з вами. Ну, це не вечір, це як там день разом з вами. Дякую. Я ще прошу вибачення, одна ремарка. Тут багато майбутніх журналістів, Юрій Венечук редагує якусь постать. Часто можете задавати йому запитання, які безпосередньо стосуються журналістів. Ой, вже почалося якусь постать, де я рекламую. Це газета виходить раз на місяць, має 24 сторінки, але з наступного номера вже буде 40 сторінок. Ціна для перекладників не міняється, так буде 3 гривні. Що переплачувати, бо ну, в розрив вона вже буде трохи дорожче. І в цій газеті я і сам роблю один. Мені тільки дописують автори. У нас є автори, які пишуть з Італії, з Франції, роблять сторінки, я розкидав сторінки по різних авторах, і вони посилають. Ось. І в цій газеті вона є опозиційна до влади. І критикує владу, стібається з влади. І взагалі ця газета така весела є. Тут вона є на різні теми. Тут навіть є зараз авторка одна прислала нам матеріал про історію туалетів. Читав, наприклад, стаття називається «Унітаз означає єдність». Унітаз виявляється в латинці означає єдність. Також є студентка така «Голова Росія». Це про російську класику, російських класиків, виробних діячів, які були на традиційній орієнтації. Виявили, що їх дуже було багато. На відміну від української літератури, де ми щось ні одного не можемо знайти. Ну і так далі. Тут гострі статті. Так, є навіть тут кулінарна сторінка, така літературно-кулінарна авторка, яка видала кілька книжок з кулінарії в Одесі. Ну і ви знаєте ту історію з моїм віршем, яка зробила мене відомим в глухих селах і не тільки в Західній Україні, і на Сході. Я, звичайно, вдячний Леоніду Грачу і його агентам, які поширили цей вірш. Але причина, очевидно, не стільки того вірші, як в інших моїх матеріалах, які я друкую в поступі і на сайті TSN.ua щотижня, де я друкую такі досить гострі статті про нашу владу і про ті всі маразми, які спостерігають нас в нашому житті. А цей вірш, він же перекладений тричі російською мовою,
Є два англійські переклади, один переклад з'явився в Шотландії, в шотландській газеті, є переклад есперанто і так далі. Тобто, а крім того, вже купа якихось продовжень люди пишуть. Тим словом, цей же вірш живе своїм життям. Ось, і журнал, і одночасно мені сайт «Контракти» запропонував мені, що я надсилав їм свої якісь свіжі вірші, вони будуть там публікувати і виставляти це також в записі. Ось, я так для початку, щоб вас трохи розважити, я от вдарився знову в поезію. Я поезію писав колись в молодості, видав собі збірки віршів, потім переписав лише прозу. Ну, але зараз така настала ситуація, що я відчуваю, що народ потребує якогось такого слова. І я згадав той час, коли я був не журист, це був естрадний театр в кінці 80-х років, ми їздили по всій Україні, в Тернополі не раз було і за кордоном. І я для цього театру писав різні пісні, теж політичні і, скажімо так, антирадянські на той час вважалися. Ось, я знову відновив цю діяльність, раз мої пісні буде виконувати Орест Лютий, я думаю, що він же Антін Мухарський, якого ви, напевно, бачили по Ютубі, його ці пісні. І Віктор Морозов буде виконувати пісню «Убий ананаса» у Львові на день міста Львова, так що я запрошую вас, десь буде 5 травня. Ось такий вірш «Вождь». Хто сказав, що в Україні бракує вождя? Це неправда, скажу вам я. Він стоїть перед нами, над нами, як Бог, Янукович, його ім'я. Вільним змахом руки він зупинить ріку, змусить гори звільнити шлях. Його голос дзвенить, наче сотня бандур, і відлунює в наших серцях. Поруч з ним вірна Герман, як піхва з мечем, як Ян Табачник і Діма, і Пахло. А над ним на мітлі дика ім наліта і увінчує лавром чоло. Кровосісі стрункими рядами йдуть, до корита пряма їхня путь. Посилає їх радісна родина мать, і вони за корито умруть. Бо корито — це наше святиня тепер, бо це те, що єднає народ. І коли є корито, не треба тоді нам примарних заморських свобод. Я стою і милуюсь, як вождь виростає, як мудріє його голова. Як тече нам з екранів солодка і проста, планів партії щедра халва. Непорушне, як скеля, як дуб на горі, рясно жолодів сіяли діл, а під дубом тим стало свиней хрумкотить, аж луна розляглася довкіл. І нема в мене мрії святішої я, і собі до корита пристать, у захланності щирій зі стадом свиней жвакуляти, жувати регат. Це останній вірш, який я власне подарував Оресту Лютому, називається «Колисково». Сплять ворони й горобці, зайці та гієни, сплять тушканчики в степу, тушки й інші члени. Судді сплять, і сняться їм пальми й канари, лиш гарант у нас не спить, сняться їм унари. Раптом схопиться у сні, дойняли нічниці, знову Луценко у кущах цілиться з рушниці. Перва леді бачить в снах валянки зі штатів, помаранчі на шприцах гетської по хаті. Інна кидається в сні, зорька є з проквола, бо наснилось Юлі вже, усміхнулось волю. Спить табачник і у сні над Кремлем літає, і йому Путін із вікна черчиком махає. Бідний Ющенко й у сні не розігне спину, сниться, як народ йому теше гільйотину. І моя країна спить в непробутнім стані, надто зникло вдалині, і Брюссель в тумані. Усе ближчують Кремля, гострокуті вежі, а обійми все тісніш, радісні ведмежі. О, після веселого, може не дуже веселе, бо я видав, тобто не я не видав, а мій видавець Василь Рудковський видав, а я уклав антологію «Розіклята муза», теж такі два товсті талмуди. Сюди війшли поезії 322 українських поетів, які загинули на війнах, були розстріляні, загинули в таборах, на
Соловка, на Сибірах і так далі. Тобто дуже багато з тих поетів взагалі мало відомі були. І я відкрив дуже багато цікавих імен. І я багато років над цим проєктом працював. Я просто тупо фотографував всю поезію початку 20-го століття. Перші половини переглядав всі газети окупаційного періоду, коли за німців видавалися різні газети, там друкувалося дуже багато поезії, але майже всі ті поети були теж знищені. Ось. А потім звіряв ці дані про цих поетів з даними меморіалу, там різних списків острівних, архівах і так далі. Ну і таким чином відкрив дуже багато ще імен, про які мало хто знав. Тут є цікаві такі відкриття, наприклад, поет Яків Гальпері, єврей, який писав українською мовою. І під час війни він був ще молодим хлопцем, він народився в 20-му році. Його рятували українські буржуазні націоналісти в Києві. Тобто Олена Теліга, і жив він на квартирі в сина Михайла Драгоманова, Світлозара Драгоманова. І друкувався в журналі Олени Теліги «Літави» під псевдонімом Микола Первач. Це цікавий момент, тому що, знаєте, євреї протестували проти того, щоб вулиця, яка веде до Бабиного Яру, називалася іменем Олени Теліги. Ну, а виявляється, що саме от націоналісти гуманісти рятували цього поета, але до кінця його не врятували, бо в 44-му році, вже буквально за кілька місяців до наближення Совєтської армії, його видала німцям, його власна дружина, яка не хотіла з ним поділити квартиру після того, як вони розлучилися, і його схопили і розстріляли в Бабиному Яру. Ще таким цікавим відкриттям було такий поет, як Сергій Кушніренко, про якого у усіх довідниках пишеться, що він загинув, коли пішов з похідними групами ОУН на схід України. Він видав в 38-му році збірку віршів. Теж був пов'язаний з Оленою Телігою, і Ольжичем, і іншими поетами. Навчався, закінчив Празький університет, і в творах Олени Теліги, де є їхнє листування, згадки про нього, всюди пишеться, що він пропав безвісти і невідома його доля. А я розшукав, що він вижив, оселився на Рівненщині, в глухому селі, подав анкету, що він має закінчити тільки 5 класів, вже мав, кажу, Празький університет, знав кілька мов. І працював скромним бухгалтером, потім продавцем в магазині і помер в 70-х роках. І тільки вже його донька і онучка, прибираючи на страху, вже в наш час знайшли якісь папери, знайшли його збірку віршів, знайшли кілька фотографій. І таким чином зрозуміли, хто був їхнім батьком. На жаль, він вже нічого більше ніколи не писав. Таких от знищених талантів було дуже багато. Ясно, він в цю антологію не війшов, тому що тут війшли тільки поети, які загинули насильницькою смерті. Але я ще видав антологію власне тих змарнованих талантів, яких теж було досить багато. І, зокрема, от на Тернопільщині зовсім недавно помер Борис Павлівський, поет 20-х років з Донеччини, який був репресований, пережив всі табори. І потім писав тільки для себе. Жив тут в селі на Тернопільщині. І недавно, до речі, в Тернополі видали його твори, спогади про сибірські табори і деякі вірші. У нас література взагалі виглядає як айсберг. 10% над водою, а 90% під водою. Чому? Тому що є дуже багато чого не виданого. В рукописних фондах знаходиться багато чого не видано. Те, що було друкувалося в різних газетах, журналах, воно теж невідомо нікому і ніхто цим не цікавиться. Я намагаюся це робити, витягати з забуття різних забутих письменників, тому що я вважаю, що як ми не будемо за них пам'ятати, то потім наступні покоління теж нас не будуть пам'ятати. На жаль, я цю ідею не можу пробити деяким людям,
людям, там, інститутам літератури і іншим, що це треба робити. Вони щось абсолютно ліниві. І так про мене пише, що я роблю більше, ніж інститут літератури, бо я справді видаю більше літературної спадщини, ніж інститут. Зокрема, видав кілька томів антології готичної прози. На жаль, вона всі скінчилися, тобто зараз видавець перевинесе їх. Це три томи вийшло оповідання українських письменників про духів, відьом і так далі. А також був такий грубий том «Чорт зна що», де увійшли оповідання українських письменників про чортів, починаючи від отців церкви і закінчуючи Андруховичем, Єшкірєвим і іншими сучасними авторами. І це цікаво є тим, що у нас, коли викладають українську літературу, скажімо, 19 століття, то розповідають про те, що письменники писали про тяжке життя селян, про бідництво і так далі, а виявляється, вони ще писали про чортів, відьом і так далі. Тобто література наша виглядає трошки цікавіше, ніж досі нам розповідали. За той час, поки мене не було в Тернополі, десь років три тому я останній раз не був, вийшла книжка «Груші тісті» називається. Тут описані мої особисті пригоди, коли я був студентом і пізніше, і дещо продовження тих пригод, які описані в «Дівах ночі». І, зокрема, тут фігурує один з ваших земляків, поет Ярослав Павляк. Три роки тому він ще прийшов сюди на мою презентацію. На жаль, він тепер помер. Але він дуже цікава особистість. Він прекрасний був поет, звичайно. І він приїхав до Франківська, коли я навчався в педагогічному інституті. І він прогулювався там по коридору, коли я здавав якийсь залік, а в нас, я вчився на філології, то у нас було 4 хлопців і 46 дівчат. Ну, ясна річ, дівчата завжди звертали увагу на якихось нових хлопців, які з'являлися. Вони побачили цього Ярослава Павлюка, який на мене чекає. І вони спитали, на хто він такий. Я сказав, що це Микола Вінграновський. Причому він абсолютно не був на нього схожий. Ось. І дівчата зразу загорілися зробити з ним зустріч. Я кажу, добре, зробимо. Ну і вони організували цю зустріч. І коли ми з цим Славком йшли на цю нашу презентацію, ми зустріли ще одного хлопця, Романа Гаврилишина, який приїхав з Харкова. І Франківську його мало хто знав, сам він хоча й народився в Франківську. Він перекладав з польської багато чого, був журналістом. І ми розговорилися, він почув, куди ми йдемо. Він каже, слухайте, давайте я кимось буду. От нас, каже, в Харкові є такий поет Борис Третьяков, давайте я буду його вдавати. Ну і все, я привівши того, і так відбулася ця поетична зустріч. Ну, Павлюка вірші справді схожі на вірші Вінграновського, такою своєю мелодійністю, ліричністю, образами дуже цікавими. І його виступ прийшов на ура, дівчата там позакохувалися в нього. Врешті-решт вони їх обох і забрали до себе в гуртожиток, вони так і ночували. А от прийшло з того часу десь з півроку, і я цей фільм не можу забути, тому що саме з нього почалася розкол нашому курсі, де половина дівчат перестали зі мною розмовляти, а половина почала просто підхихікувати. Це фільм називався «Дзеркало», але це не «Дзеркало» Тарковського, це був якийсь арабський фільм. А в ті часи, знаєте, все жіноцтво ходило на фільми арабські, іранські і так далі, індійські фільми, і там плакали, і ридали. Ну, а перед фільмами демонстрували документальні якісь фільми. Тут був хроніка «Радянська Україна» і показали пленум спілки письменників, і показали Миколу Вінграновського, як він виступає. І, ну, і тоді розкрився цей весь секрет публічної неділі. Але це був вже останній курс, в принципі, я не дуже страждав. І то, що зі мною хтось не розмовляв. Але там ще була така цікава ситуація, що
мене була книжка Вінграновського, але там був портрет Віру. Ми його портрет вирвали, коли ми йшли на цю зустріч. І Славко мені цю книжку відписав, що надії української поезії Юрія Винничуку, та-та-та-та. Ну і потім, коли цю книжку вже пішла вона по руках, то всі страшно мене заповажали, як надія української поезії, а я друкувався тоді тільки в місцевій пресі, там, при Карпатській правді. От, ну і до мене почала зовсім наші ставитися, навіть викладачі, вони зрозуміли, що не мають справу з великою людиною. І тут раптом такий облом. Ну, але це, кажу, це вже був кінець навчання, і вже мені це нічим не зашкодило. Так от такі історії тут записані. Я вам одну смішну історію прочитаю. Тут такий розділ є «Один день прийде світа». Ну, бо в різних ситуаціях я волів бути швейком, ніж давати себе дуже якогось такого розумника. Ну, і тут книжка називається «Груші тісті», бо оповідання «Груші тісті», я думаю, що хтось з вас мусив читати, воно є в інтернеті, воно опублікувалося багато разів в різних газетах. Воно таке інтригуюче, де герой, тобто я, прокидається ліжко і бачить коло себе, що хтось коло нього спить, накритий ковдрою. І ціле оповідання це герой вгадує, хто це може бути. Ну і там чекає читачів велика несподіванка. Ну а це вірш, а це оповідання «Один день із життя пройде світа». Потяг прибуває до Києва о пів на восьму ранку. В такий час ніхто ніде ще тебе не чекає, а до першої ділової здибанки півтора години. На Петрівку по книжки їхати ще теж рано, тому не залишається нічого іншого, як прогулятися пішки. І ось я йду повз ряди авт, а на пропозиції шоферів по 200 дешево вдаю глухого. Ні, не зовсім глухого, позиркую на того, хто на мене дивиться, хто на мене, до мене звертається, але ні мурмур. Отак повзну очима і все. Навіть не хочу припускати, що вони про мене думають. Але хіба я не маю права вимкнутися, як телевізор. Лямпочка мигає, антена стерчить, а екран не працює. Столиця незалежної України живе якимсь своїм ненормальним життям. Люди тут начхати на те, що на кожному кроці йому зустрічається свідчення тоталітарного режиму. Ось я йду по вулиці бандита Урицького, звертаю на Комінтерна і відчуваю, як у мені закипає гнів. І гнів цей кликоче, нуртує, намагається вирватися, хочеться зробити якусь западляну в цьому засраному Києву, і я уявляю собі, як збиваю усі ці таблички. Аж ось бачу на розі, стоїть кудезна, ще не стара жінка і тримає табличку з написом «Люди, помогите, я очі больная, а в душках терапія». Я розгніваний, але добрий. І коли людина просить допомогти, не можу їй проминути. Доброго дня. Я головний лікар 8-ї лікарні. Бо думаю, як у Львові є 8-ма, то в Києві мусить бути і 28-ма. Я вас можу покласти в терапевтичне відділення абсолютно безкоштовно. Жінка дивиться на мене як на вар'ята, але екран цього разу в мене увімкнений. Антена ловить і лямпочка мигає. Мужчина, чого вам треба? Я головний лікар 8-ї лікарні. Ви ж просите вам допомогти. От я й озвався на ваш поклик. При цьому він має свою мобілку за 50 баксів і каже, зараз я виключу машину і вас завезу. Та ви там всі хворі взятошники, йдіть свої дороги. А де ж ви збираєтесь лікуватися, якщо не у взятошників? За кордоном? Це моє діло. І повернувши голову кудись через плече, гукає, Коля, ти чого не видиш, пристав тут? З'являється Коля, морда не брита, пропита і місцями підбита. Списка тхне вчорашнім портвейнем і вранішнім огірковим лосьйоном. Мужчина, в чому діло? Я головний лікар в 8-й лікарні, я хочу допомогти цій жінці. Дивиться на мене так, мабуть, це не я, а він був лікарем. Звісно ж, головний лікар, який чимчикує зі спортовою торбою на плечі, може викликати деяке здивування. Не щодня таке побачиш. Про всяк випадок ховаю до кишені мобілку за 50 баксів, бо такий раритет 8-річної давності міг би його ошелешити ще більше. А я просто їду до Києва, ніколи не беру мобілки за 400 баксів, а тільки ту, що за 50, знаючи, яка буває тіснява у метро. Ви доктор? Перепитую тоном, який пасував би краще до запитання, ви больной? Так, впевненим голосом підтверджую, що я таки не больной. І хотіти помочь? Тут бере мене під руку, відводить на бік і конфіденційним голосом навпошепки повідомляє. Я вам важко скажу, їй вже ніхто не поможе. Чому? Така є болезнь. Ніхто. Но ви можете скрасити її останні дні. Я вам це, як доктор доктору, говорю. Ви теж лікар?
лікар колега з Раділля. А чого не видно? Я психушки санітаром работал. Вирубаю одним ударом. Теперь вот хочу помочь бедной женщине. И тому вы ховаетесь у куща? Страхую. Ее не сочтены. Может, любую минуту коньки отбросить. А мне даже еще нагробить не собрали. Помогите, чем можете. А яка у неї хвороба? А с какой хворобой у нас люди с тюрьмы выходят? Ну, туберкульоз, это еще цветочки. А что еще? Канцер. Тут я справді без сили. У нашій лікарні таке не лікують. Навіщо ж вона написала терапію? Хай би написала туберкульоз і рак. Не помістилась. А терапія – це все, що хочеш. Помогіть, чи можна. Даю 2 гривні. Він дивиться на мене так, наче ці 2 гривні витягне зі своєї кишені, а з його. Потім дивиться на пожмакану банкноту і, хитаючи головою, відходить. Ну, доктор. Я йду і відчуваю їхні осудливі погляди на спині. Десь так під обід я починаю відчувати гол. Але цей час мене чекає видавець у своєму офісі. Я купую гарне вино і вирушую на Бессарабському базарі придбати якоїсь закуски. У жінки, яка торгує м'ясом, беру кавалок кубаси і шмат шинки. Бідна галицька натура тягне мене до контрольної ваги, і я бачу, що мене обдурено на цілі 200 грам. Чи можу я з цим змиритися? Ніколи. Вертаюся до тітки і кажу. Тут бракує цілих 200 грамів. За те, що священика обважили, будете в пеклі горіти. Жінка з переляку вже очі вирячила і закрутила головою на всі боки, чи ніхто не слухає. Ой, батюшка, а я й не признала, ну їй Бога, та хіба ж я, та це не нарочно. Віси такі. А я вам і серця вріжу. Я ж вас вспомнила, ви ж на Троєщині правите. Я там навіть рушничка занесла, сама вийшла. І ковбаски ще ось цієї дам. Ні, нічого вже платити не надо. І ще цієї кубаски візьміть, а ту, що ви взяли, положіть назад. Не надо вам її. А я вам ще ці такі ліце печоночної дам. Така вже вкусна, що слів нема. І не обіжайтесь, ліце такі. Оце вам хорошо запакую, щоб удобно було нести. І завжди є на цьому місці батюшка, так що приходьте. А то все ліце, але їх полагодять. Звиняйте, що не признала, а матушці привіт передайте. Матушка у вас така, що Боже. Вона у мене завжди м'ясо купує. Та що ви, щоб я оце батюшка, та ніколи. У пеплі теж скажете, ну і шутки у вас, ага, і їй з Бог. Іду і думаю, тепер у пеплі буду смажитися я. На Петрівці, проходячи повз книжкові ядки, натрапляю на ядку вщерть заставлену єврейською літературою різними мовами. Зупиняюся і ковзаю очима, вишукуючи якесь цікаве видання фольклору. Єврейський юмор, єврейські анекдоти, а мені б якісь легенди. Чоловік, зиркнувши на моє дещо втомлене, але осяяне світлом сіоне обличчя, каже «Шалом, а я Бог, алейхім шалом». Він тоді мав автомат, заторохтівшись на їдиші. Я уважно вислухав, згадаю ім'я ще одного класика єврейської літератури і, глибокодумно промовивши Менделем моїх Хрисфорім, вимкнув екран, сховав антенну, засив лямпочку і розчинився напад. Увечері сідаю до потяга. Переділі самі жінки, молоді, роти в них не замикаються. Нещасні люди, з тих, що потрапили в чергову піраміду, але ще не усвідомлюючи цього, тішаться, що поступово піднімаються щаблями, розпродуючи якийсь ексклюзивний непотріб. На мене уваги не звертають і стрибають з теми на тему. А я вже й спати ліг, такий втомлений, але як тут ляжеш? А ж ось нова тема – пластична хірургія. А я ж тут спец. Мій колега цим займається. Від нього наслухаюся стільки історій, що можу ого підтримати розмову. Мало того, що заплатиш купу грошей, каже одна, то ще попадеш в руки якогось шарлатана. Так капець, погоджується друга. Одні мої знайомі жирові складки вирізали, шрами такі, що навіть роздягнутися не можна. О, я в газетах що пишуть, а по телебачу якісь страхіття розповідають. Я не витримую, чому ображають мою професію. А ось у моїй клініці, кажу я, і вмить 3 пари очей прикипають до мене. Клініка доктора Захаржевського. Не чули? Шкода, візитки вже всі роздав. Вони витягають ручки і старано записують редакційні телефони. Потім я даю короткий брифінг на тему розвитку пластичної хірургії на сучасному етапі. Дамочка починає демонструвати мені свої вуха, нос, носи, цицьки, животи і целлюліти. Дещо я мушу помазати, понатискати пальцями, легенько щепнути. У мене своя методика. Целлюліт не лікується, обвиваю їх на беркицю. Як? Зовсім? Зовсім. Ну, недавно ми в газеті публікували тему статтю, і я знаю, що кажу. А в голос, не вірте жодним рекламам, просто треба змиритися. У Ніколь Кідман теж целюліт і нічого, живе. А в Шерон Стоун? Ну, в Шерон Стоун розпитали. От жирові складки? Елементарно. Ну, і груди, щоб стирчали.
Ось тут підрізаємо, тут підтягуємо, що симетрично. А шрами не буде. Розсмокчуться протягом місяця. Методика доктора Захаржевського. Бачите, ось я пальцем підтягну, і вони вже стирчать. Вам навіть силікону не потрібно. Купите в аптеці крем доктора Захаржевського. Мастити щовечора. Будуть пружні, як у дівчинки. Якщо захочете, щоб іще щось у вас було, як у дівчинки, теж мастіть. Вони хіхікають. І так я починаю стелитися. Вони виходять. За хвильку я вже вимикаю екран і засинаю. Крізь сон чую, як вони обережно стеляться і перешіптуються, щоб, не дай Боже, не потривожити сон доктора Захаржевського. Вранці, попиваючи чай з укусною печоночною кубасою, отримую скромний подарунок. Це вам, доктор, набір косметики, розповсюдження якої вони займаються в надії стати мільйонерами. Не стануть, поки на світі є такі, як я. А, може, ви щось мене питали? Тут, ця книжка «Вікна застиглого часу» — це перевидання, вона вже кілька років постійно перевидається. Це одна з найпопулярніших книжок. Тут оповідання пов'язані з Івано-Франківськом, в якому я жив. Так між нами мої батьки з Тернопільщини. Батько з Лановецького району, мама з Підкремінця. Я кожне літо проводив там, в селі Підкремінця. Ось, я тато закінчив Тернопільську гімназію, і деякі родичі там мої вчилися. І, тато був в УПА, і дід був в УПА, я недавно купив літопис УПА і знайшов там свідчення різних агентів КГБ, НКВД, які розповідають там, про мого діда, що бачили його з автоматом і так далі. От, але книжка ця не про це, а це про Франківськ, про моє дитинство і про людей, які мене оточували в моєму дитинстві. Тобто це дитячими очима описано різні історії, в тому числі і любовні і так далі. Тобто це не можна сказати, що це якась книжка про дітей, бо з дитинством там пов'язано фактично 2-3 оповідання. Просто, кажу, що тут вже була присутня моя дитяча фантазія. І загалом ця книжка не реалістична, а більше до фантастики належить. В Америці жруть всюди, де попало, і переважно в русі, на ходу, в транспорті, не вилізаючи з авто. Жвакуляють ту свою швидку їжу з синтетичним смаком в таких місцях, де б і не сподівався. У вагоні метро чоловік розкладає собі на колінах піцу і наминає з відсутнім виглядом. Такої дивовижі нас не побачиш. Ще не так давно, коли можна було власувати пиріжками за 4 копійки, народ наш їв ті пиріжки обличчям до муру, а спиною до перехожих. Так, мов би, соромився свого негідного вчинку. Я тоді кепкував, що народ у нас робить дві речі обличчям до стіни, і одна з них – поїдання пиріжків. Коли ж я принципово їв пиріжка, прогулюючись вулицею, перехожі кидали на мене здивовані погляди. В Америці панує тотальне ожиріння всіх верст населення з неграми включно. Навіть в університетських містах я бачив безліч студентів не просто товстих, а потворно товстесних, які ходять як качки, перевалюючись з боку на бік. А дупи, матір Божа Пенсильванська, таких вражаючих уяв у дупинкльотів не бачу я скільки живу. Уявіть собі юнку з геплою завширшки понад метр. Лежить мені ті труси, в які це диво природи влізе. Мабуть, сама собі шиє свій старих фірам. Але дупа, перше не все. Бо ясеньке тіло в складках тлущу, на животі, на карпі, на боках, і коли вона йде, воно все трясеться, як драглів мисці. Але цікаво, що й на такий грандіозний товар знаходяться свої покупці, бо ті товстезні юнки шкандибають за ручки з ходими хлопами. Так от, чим чекую я філадельфійською вулицею в пошуках винця, бо в штаті Пенсильванія з алкоголем проблеми. Тут його можна купити тільки в спеціалізованих крамницях або в барах і ніколи в супермаркетах. А якби кого піймали, щоб я на вулиці пиво з пушки, штраф $200. І ото я блукаю. Блукаючи забрів на Вайн-стріт з думкою, що де-де, а на винній вулиці винця знайду. Де там? Не було його також і на Бренді-стріт. Історичні назви зосталися тільки для чорного гумору. І ось бачу, як іде навпроти мене така, знаєте, пишна юна пампушка на двох шиночках, обтягнутих тоненькими штанцями. І все в ній трясеться, ласа подригає, а вона ще й наминає здоровецького гамбургера.
Яка качка не брикнула, сам дивуюся, бо взяв та підмигнув її. Мовляв, давай пакуй, скільки влізе, не твій день. І що ви собі гадаєте? Та вертихвістка враз наробила гвалту і до поліціянта, а той мене здоганяє і каже, що я ту шельму Кулійову напастував, спокушав і на різні погані речі підманював. Але чим? Виявляється тим своїм органом. Або дай тобі той гамбургер назад ціну виріс. Біда ж у тому, що американці розмовляють англійською кожен на свій манір. І деколи треба добряче напружити слух, аби щось торопати. Врешті мені вдалося пояснити трохи словами, а трохи намігав, що ти моєму органі не має нічого спільного з цією кур, тобто поважною леді. Бо то мені Порошенка в око залетіла. Ну і так кур, перепрошую леді, заспокоїлися і подриготіла далі на своїх сальцесонах, ані на хвильку не припиняючи глитати того нещасного гамбургера. І тут бачиш, що вже й пан поліцай задивився у слід, як то все апетитно трясеться. Підстрибую, що так і хочеться підбігти і руки підставити, аби той скарб на землю не кляпнув. Ну і я, але дупа, ні? А він, о, курва, та пан є з поляким! Переклад, о, леді, то ви поляк. І я вже хотів було взяти приклад з Дмитра Павличкина, який з поляками поляк, а з бандерівцем бандерівець, і вирухне радісно, а то не відач? А хіба не видно? Проте я відказав, ні, але з Львова. Ну то поляк, вперся поліцай. Мусі пан земно пшепущить дрінка, мусить зі мною випити. Де ж пан на службі? Але ж ви на службі. Юж по службі, вразом додому, вже по службі додому. Ну і завлік мене до кнайпи, а там за чаркою став нарікати на американок, які ладні хлопа до цюпи послати за те тільки, що той собі легенько пожартував з ними. Вдома себто в Польщі, можеш панянці дати кляпса по дубці, вигукнути «Привіт, Малгосю», а потім вибачитись, що спутав її з Малгосою, та й по всьому. А тут відразу поліція, суд, штраф, і то добре, коли штрафом обійдеться. А таку біду їхні хлопи мають. А так іноді хочеться підкрастися ззаду і, ех, дати кляпса. Ну і тут розповідаю також про випадок, коли я жив в родині Андрейчиків, і там пані Андрейчик мала такого песика старенького сліпуватого. Він десь вибіг з хати, і була зима, ну і вони підкинули сніг, таку доріжку зробили. І собі тої доріжки почимчуково, і десь зник. Нема песика, вона позвонила в поліцію і заявила про пропажу песика. Ну, уявіть собі, що би відповіли наші міліціонери, якби їм подзвонити і сказати, що от песик пропав, маленький, старенький. От. І поліція почала його шукати. Час від часу хтось телефонує пані Вірі і звітує. А чи не маєш це песик такий-то і такий-то? Аж ось нова звістка. Знайшовся якийсь песик, схожий на пропалого, але не відгукується на звичні американські звертання. А нічого і дивного, пояснює поліції пані Віра, бо то український песик і не розуміє тільки по-українськи. Окей, а як буде українською ком-ком? Кажіть йому на, йди сюди. І саме знову від авто до авто лине інформація про песика, який розуміє тільки українською, а браві поліцейські при цьому ще збагачуються на кілька українських слів. І що ви собі думаєте, знайшли, принесли на руках просто до хати старенького сліпого песика. У вас вже достойний і творчий доробок. Скажіть, будь ласка, я думаю, ви себе не вичерпали, чи розкажіть нам, будь ласка, про свої творчі плани на майбутнє? Ну я, знаєте, крім того, що я пишу якісь свої власні твори, то я казав, що я готую антології, це для мене така дуже приємна робота, це як для когось гриби збирати чи рибу ловити. Коли я виловлюю якийсь текст, дуже цікавий в старих газетах, журналах, пишуся, так само, якби вполював там якогось небудь кабаначе оленя. Ось. А пишу я роман, тут я вже його завершую, про події відбуваються перед воєнним Львові під час війни і в наш час. І я так співпадає, що про ті самі часи, про які писала Задушко, але в мене роман дещо містичний і хоча він описує деякі події того часу такі трагічні, але він разом з тим є веселий в багатьох місцях, тому що життя було у Львові до війни веселе, а потім настала власне ця трагічний період. Ось. І я його вже закінчую, десь він, мабуть, десь до літ, може, влітку вже й вийде. А крім того, я
У мене є ще дещо написано давніше, я дещо не видав, треба дописати. Казки деякі видати, які в мене написані. І я ще хочу видати твори деяких забутих письменників. Тобто я зараз дістав рукопис Наталени Королевої, це прекрасна письменниця, яка жила в Чехії. Вона пережила сама дуже карколомні пригоди. Вона взагалі була донькою. Тато її був український дворянин, а мама іспанка. І вона була родичкою навіть іспанського короля. І дитинство вона провела і в Україні, і в Іспанії, і навіть король неї був закоханий. Потім вона вернулася в Україну, опинилася на фронті як сестра, не сестра, закохалася в іранського шаха молодого і вийшла за нього заміж, оселилася в Персії. Потім вона його покинула, вернулася на Україну. Потім виїхала в Чехію і вийшла заміж за Василя Королєва, такого письменника. І від цього походить і прізвище Королєва. І вона померла в 60-х роках. Написала дуже цікаві романи історичні. І те, що її видано, до речі, от зараз Тернопільське, ой, перепрошую, Дрогобицьке видавництво видало групу книжкою її, а я знайшов її непубліковані ще твори, хочу видати їх. І просто у нас є дуже багато таких от письменників, про яких мало хто знає. До речі, рекомендую всім, от Юрія Косача видали три томи історичні романи. Третій том – це «Чортова гора» називається. Це про події 30-х років у Львові, про це такий гостросюжетний роман про те, як унівські боївки влаштовували замахи на різних там діячів і так далі. Але він написаний дуже цікаво. Це така мова розкішна просто. Це хто хоче далі збільшити свої знання української мови, то рекомендую читати Косача. Ну і оце все, поки що, що я роблю. Я, знаєте, у мене планів дуже багато. Я ж